Привіт, друзі! Хочу вам показати теплу куртку для дитини від бренду Piccolo. Ось так вона виглядає, чудово підходить для холодної осені, а також зими. Зверху у нас іде вітронепробивний матеріал. Маємо прорізні кишеньки по боках. Низ курточки йде на такій гумочці, рукавчики з вшитими трикотажними манжетками. Ось так куртка виглядає ззаду, комфортно розшивається на замок захистом від прищівань. До пояса у нас іде ось така підкладочка флісова, а далі поліестерова підкладка і на ручках також. І додатково є ще синтепоновий наповнювач, тому куртка справді теплесенька. Капюшончик з поліестеровою підкладкою, маємо тут ось такі гумки, з допомогою яких можна регулювати. Дуже тепла, комфортна, стильна курточка, і придбати можна її на нашому сайті ilovemami.ua.